Отже, чекаємо ми гостя. Поки що маємо огляд преси. Як я анонсувала, багато матеріалів присвячені річниці чи роковинам 20-м Будапештського меморандуму. Почну зі статті на сайті видання Deutsche Welle, німецька радіостанція, яка мовить різними мовами світу. Отже, називається стаття «Забуті гарантії безпеки. Будапештський меморандум». 20 років тому, нагадує видання, Україна відмовилася від свого ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки з боку Росії та країн Заходу. Зараз Київ почувається зрадженим і не лише Москвою, а й також Сполученими Штатами і Великою Британією, які не зробили нічого, щоб якимось чином дотриматися своїх зобов'язань. Ну, щоправда, аналітики, яких цитує Deutsche Welle, говорять про те, що насправді цей документ і справді був прописаний так, що він не передбачав якоїсь військової допомоги чи захисту військового Києва у разі порушення його територіальної цілісності. Тобто, фактично, Україна начебто і сама винна, що погодилася на такі умови цього меморандуму. В кожному разі про Будапештський меморандум майже ніколи не згадують навіть чиновники не лише у Росії, а й політики, вищі посадові особи ні у Сполучених Штатах, ні у Великій Британії, зокрема Барак Обама в усіх своїх розмовах, присвячених Україні, жодного разу про Будапештський меморандум досі не згадав. Натомість згадують про Будапештський меморандум колишні посли України, Сполучених Штатів в Україні, зокрема Джон Гербст, написав статтю для видання Huffington Post разом з економістом і нобелівським лауреатом Роджером Майерсоном, професором університету Чикаго. Пишуть вони про три кроки, які Сполучені Штати мають зробити, щоб допомогти Україні. Отже, перше – це Америка повинна визнати свої зобов'язання згідно з Будапештським меморандумом і надати Україні зброю. Пишуть автори статті, що насправді це стане тією винагородою і тією допомогою, яку Сполучені Штати можуть дати Україні, зважаючи на Будапештський меморандум, підтримати Україну в ситуації, коли вона зазнає зовнішньої агресії. Крім того, як ще Сполучені Штати можуть допомогти в нинішній ситуації, вважають автори матеріалу, що Америка, ну це вже така контроверсійна насправді пропозиція, Америка має домовитися, подати такий сигнал Кремлю, що Кремль мусить дотримуватися Мінських угод, а Сполучені Штати, в свою чергу, не будуть заохочувати вступ України до НАТО. Тобто, фактично, ще одна угода з Росією пропонується в цій статті. І, ну, у мене особисто виникає питання, як забезпечити, щоб цієї угоди, наприклад, було дотримано з боку Росії. Ну, і третя пропозиція від авторів матеріалу у виданні Huffington Пост – це те, що Сполучені Штати і Європа мають нагадувати українському керівництву про те, що воно взяло на себе обов'язки реформ, і ці реформи треба проводити невідкладно, інакше не буде допомоги з боку Заходу. Йдемо до інших матеріалів. Петро Порошенко, президент України, написав статтю для видання Wall Street Journal. Пише український президент про те, що вперше з 91-го року, відколи Україна стала незалежною, у неї з'явився шанс на перетворення в справжню демократичну європейську країну. Пише Порошенко про новий уряд, в якому отримали посади іноземці, обіцяє застосовувати найкращі методи держуправління і найкращий іноземний досвід. Головне завдання, за словами Порошенка, це боротьба з корупцією. Саме вона стала головним поштовхом до протестів в Україні, до протестів на Майдані. Пише Петро Порошенко, що Україна зараз готова нарешті будувати міцну державу. Загроза, яка виходить з Москви, тільки зміцнила в українцях віру в встановлення засадничих цінностей, гідності, свободи, безпеки та справедливості. Змитання між Сходом і Заходом, які тривали останні 23 роки, покінчено. Абсолютна більшість наших громадян хоче, щоб Україна була європейською і залишилася єдиною. Це цитата з статті Петра Порошенка для Wall Street Journal. Також він пише про те, що ідея федералізації чужа Україні – це ідея, яка має на меті розколоти Україну, натомість обіцяє децентралізацію, надати регіонам більше повноважень. Ну ось так, і Міністерство інформаційної політики створили, і президент України статті пише для іноземних видань. Бачите, вже почалася ось така серйозна кампанія на Заході.
з боку української держави. Далі маємо ще матеріал для огляду преси з Washington Times газети, яка пише про те, що Китай змовився з Росією, щоб ухилитися від виплати 14 мільйонів доларів податку. Не податку, а виплати за амфібійно-десантний корабель «Зубр», який Київ передав Китаю на початку березня. Доставку цього корабля було здійснено за кілька днів до початку анексії Криму, і саме в Криму було це судно побудоване. Ну і зараз мова про те, кому ж дістануться гроші. Якщо побудували судно у Криму, то Росія каже, що гроші тепер мають надійти їй. Ну і начебто Китай пристав на такі аргументи Москви і не збирається з Києвом розраховуватися за ось цей корабель український. І останній матеріал в огляді преси, і вже маємо після цього гостя, зараз він до нас приєднається, останній матеріал у російському виданні «Большой город», інтернет-видання пише про вчорашню промову Володимира Путіна, аналізує автор цієї статті цю промову, пише про те, що очікування величезні, які покладалися на цей виступ, що Путін скаже, куди йде країна, що робити далі, ці очікування не виправдалися, і натомість меседж головний, який був закладений у цей матеріал, це те, що треба ще нам більше часу, щоб зрозуміти, як жити далі. Зацитую цю статтю: «Путін не за силовиков, но и давить на них сильнее, чем давить сейчас, не хочет. Путин не знает, что делать с политикой. Крым в своей речи он приравнял к Иерусалиму, намекая, что статус полуострова как части России имеет высший приоритет для государства, такой же, как и сам Иерусалим, непризнанная столица Израиля, имеет для Израиля. Но это не тянет на сигнал. Это простая констатация факта, которая скоро набьет оскомину даже самым преданным сторонникам Путина». Пише автор, що насправді Росія небагато може собі дозволити в ситуації скасувати санкції, вона не може зупинити падіння економіки, вона не може, тому залишається вичікувати, сподіватися на те, що якимось чином ситуація для неї покращиться, що зростуть ціни на нафту, що перестане падати рубль, що Захід скасує санкції, ну і тому ніяких таких меседжів особливих у цій промові Путіна і не прозвучало, бо і сам він не знає, що робити далі. Ось така стаття в виданні «Большой город», уже маємо ми гостя.